Молитвою за Україну в сьоме на світанку 24 серпня Ужгород першим вітав Україну з Днем Незалежності. Цього року з висоти Горянської ротонди. Це унікальне, атмосферне, сакральне для Закарпаття місце. З 6 ранку до 6:37, допоки сонце не зійшло над Україною, лунали молитви українською, словацькою, чеською, угорською та іншими мовами у виконанні заслуженого академічного Закарпатського народного хору. Ця мистецько-патріотична акція з нагоди головного державного свята започаткована колективом ще в 2014 році. Це не тільки така мистецька подія, це й наша така патріотична позиція, можна сказати. Ми показуємо свою любов до батьківщини, величезну гордість за, ну, за неї і бажання, і бажаємо їй процвітання, щастя, всього самого прекрасного в день її народження. І не даремно кажу, що спільна хорова молитва, вона лине до Господа, і тому ми всі разом, гуртом, цілим хором молимося до Всевишнього за процвітання нашої держави і за мир в нашій країні. Долучилися до світанкової молитви і представники різних релігійних конфесій. Вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине. Господи Ісусе Христе, Боже наш. Світанкова молитва вже стала традиційною. Щороку все більше закарпатців приєднуються до спільної акції. Поважаємо нашу країну, хотіли відсвяткувати День Незалежності, то вирішили прийти. Кожен в змозі зробити щось добре, щось позитивне і краще для нашої держави. Це для мене дуже много значить. Любов, доброта. Це має бути закладено з самого дитинства у кожному із нас. Дань поваги, дань... Це треба, це кожен має з нас отак от поводитись. Бути осторонь – це остання справа, яку маємо робити. Покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку на Площі Народній продовжили урочисті заходи з нагоди Дня Незалежності України в Ужгороді. Серед учасників заходів чимало молоді та ветеранів війни. Кажуть, для них це головне свято. Пишаються країною, де народилися та живуть. Не тільки тому, що сьогодні одягають вишиванки, а це в душі повинно бути свято кожного патріота України. Для нас, ветеранів, це подвійне свято, тому що вони боролися і в Другу світову війну, і борються зараз на кордоні з Росією. Відстоюють честь і незалежність нашої України. Це гордість, це радість, це надія. От ми маємо робити так, щоб кожна наша Україна розвила більше, краще, краще. От це мечтою ми живемо, це мечтою ми воспитуємо наше майбутнє покоління. Радію, що ми є незалежними, суверенітетною державою. Якою ви її бачите, хочете бачити? Держава, яка розвивається, в якій немає війни. Всі живі, здорові, багаті, і щоб всіх все було добре. З нагоди Дня Незалежності України найкращим закарпатцям урочисто вручили державні нагороди у камінній залі Закарпатської ОДА. Серед них – лікарі, учасники АТО, підприємці, а також школярі. Були такі думки: Господи, ти дав в Україні нам все. І сонце, і воду, і гори, і землю, і надра, і саме головне – талановитих людей. Ми мусимо навчитись зберегти це все. І навчитись примножувати, щоб залишити і нашим діткам, і щоб ця країна процвітала, тому що ми на це заслуговуємо. 29 років незалежності продемонстрували світу, що ми, що Україна як держава відбулася. І ми дійсно можемо затверджувати і демократичні цінності, і відстоювати свій суверенітет, це територіальну цілісність, свободу і волю. Серед святкових заходів – марш захисників України, хода на чолі з ветеранами і родинами загиблих атовців. Рушила об 11-й годині з площі Петафі і рухалася до Площі Народної. Крім того, у кількох локаціях Ужгорода облаштували патріотичні фотозони та виставки. Концерт у сквері біля Закарпатської ОДА завершив урочистості до Дня народження України.
Хореографічні, вокально-інструментальні номери, художні читання. Святкову програму підготував викладацько-студентський колектив Ужгородського інституту культури і мистецтва. Виховувати патріотичні цінності у молодого нашого творчого покоління. Саме з цією метою ми сьогодні хочемо продемонструвати своє мистецтво. В умовах карантину це буде такий невеликий камерний концерт для того, щоб підняти настрій, щоб згадати нашу Україну. І хочу побажати в першу чергу всім нам миру, єдності, любові до своєї рідного Закарпаття, до своєї землі, до своєї України. І тільки разом ми зможемо творити прекрасне, чудове майбутнє.